Скоро на ось цьому місці з'явиться паркан. Навіть незважаючи на те, що це територія державно-комунального підприємства, міське об'єднання парків культури та відпочинку. На 5 сотках землі вже практично збудований літній майданчик та дерев'яна сцена. Депутат Рівнеради Анатолій Чугуєвець розповідає, історія з незаконним захопленням землі у парку триває вже 3-й рік. Ще в 2011 році, в серпні 2011 року, було прийнято рішення, судове рішення щодо даної спільної земельної ділянки. Йдеться мова про 5 соток, які самовільно захопила фірма «Саламандр» кафе «Ліон». Рішенням було зобов'язано звільнити дану земельну ділянку, повернути та привести в попередній стан. Мається на увазі стан, придатний для використання – це зелене насадження, це трава, це те, що є в нашому парку. Міський голова Рівного Володимир Хомков ситуацію не втручається. Каже, хай розбирається. Прокуратура, є Чугуєвець, заступник директора парку, нема тої прокуратури, генеральна прокуратура, є міліція, у мене нема зброї чи військових сил. Але все повинно бути виключно по закону, будь ласка. Є депутатська комісія, земельна, хай скажуть, що робити, все це зробимо. Як повідомили в обласній прокуратурі, офіційних документів від міської влади до них не надходило. Було лише звернення від депутата облради Галини Кульчинської, яке перенаправили до сільськогосподарської інспекції в Рівненській області. Міський обранець стверджує, мирним шляхом врегулювати конфлікт не вдалося. Перша моя зустріч була з керівником кафе «Ліон». Таким чином адміністратор викликав керівника, керівник представився Дідом Морозом. І більше таких зустрічей, як інші в нас, ми спілкувалися з ним. Але ви розумієте, в якому напрямку йде зустрічі, якщо вони далі продовжують робити свою безкарно, робити свою справу. Більше того, вони почали озвучувати деякі такі фамілії, я не буду називати, які їх нібито прикривають. Вони сказали, що ми свого доб'ємося, все рівно. Поспілкуватися з власниками ресторану не вдалося і журналістам. У закладі контактну інформацію надати відмовились. Олександр Тузар, Артем Лаговський, Юрій Кобів. Новини Рівного.